На Росії продовжує палати та вибухати. Так, у столиці РФ Москві три райони міста лишилися без електропостачання та опалення. Біберево. Нет ні світу, ні гарячої води, ні отоплення, ні холодної води. Все виключено. Пожежа трапилася вночі 4 січня. Що спричинило пожежу, не повідомляється. Однак зараз росіяни лишилися навіть і без опалення. У 25-градусний мороз.